про майбутній опалювальний сезон, про фінансову підтримку, а також про ситуацію з Запорізькою АЕС, що захоплена росіянами і підривом якої вони погрожують всьому світові. Поговоримо з Ольгою Василевською-Смаглюк, народною депутаткою з Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Отже, в уряді вже готують проект держбюджету на наступний рік, обіцяють подати його до парламенту всередині вересня. Вочевидь, робота над ним надскладна. Адже надходження в бюджет масштабно скоротилися, і, наскільки я розумію, збалансувати втрати в уряді хочуть, зокрема, і за рахунок введення нового податку. Його вже назвали валютним, це податок на імпорт. Законопроект про податок на імпорт готує уряд, а ви в профільному комітеті як оцінюєте цю ініціативу і чи готові підтримати, що вона дасть? Так, дійсно, для того, щоб збалансувати наш бюджет, не вистачає 5 мільярдів доларів. Про це говорять і Мінфін, і всі експерти. Ми бачимо, що наші витрати перевищують наші доходи в державному бюджеті майже вдвічі. На жаль, все дуже складно, і ми маємо розуміти, що ми не можемо фінансувати, наприклад, наше військо за рахунок тих грантів або кредитів, які надають нам міжнародні фінансові установи і міжнародні партнери. Що стосується нового податку, то дійсно нам, на жаль, поки що його не надали, цей проект. З того, що я чула і бачила, ми розуміємо, що це буде податок, пропонується, щоб це був податок в розмірі 10% на валютообмінні операції для наших імпортерів. Це для того, я так розумію, робить наше Міністерство фінансів, щоб заохотити громадян споживати вітчизняні товари, які будуть значно дешевші. Ми розуміємо, що якщо такий податок буде введений, що то інші іноземні товари, роботи, послуги здорожчують як мінімум на 10%. Наші вітчизняні не здорожчують. Це раз. І друге, це стабілізувати курс. Для цього, власне, пропонується його ввести. Але, підкреслюю, ми поки що в нашому комітеті не бачили проекту цієї пропозиції. Як тільки побачимо, обговоримо разом з тими розрахунками, які нам надасть наше Міністерство фінансів. І продовжуючи тему грошей, опалювальний сезон, за всіма прогнозами, він буде важкий саме через війну, газовий шантаж Росії, удари по інфраструктурі. Врешті на Донбасі, на окупованих територіях, експерти попереджають, що там люди взагалі можуть замерзнути. Є основний план і є запасний, кажуть в уряді. От що вам про це відомо, про ці плани, які деталі, і чи передбачається виділення коштів у бюджеті на підтримку громадян, на підтримку структур, які забезпечують опалення? Звісно, в проєкті держбюджету щороку передбачаються субсидії громадянам, які не в змозі оплатити за послуги житлово-комунального господарства. Утім, за указом нашого президента, він це неодноразово наголошує на всіх засіданнях, послуги ЖКХ і послуги електроенергії та газопостачання не мають здорожчати для громадян. В той же час ми розуміємо, що через надскладну ситуацію, пов'язану з захопленням Запорізької атомної електростанції, якщо, не дай Боже, вона буде знеструмлена і за планами росіян переведена на обслуговування території Криму і інших тимчасово захоплених росіянами території, то буде велика напруга на наші інші атомні електростанції. Окрім цього, сьогодні брала участь у засіданні оперативного штабу в Київській області, де було зазначено і дана вказівка всім громадам Київщини готуватися до надскладного опалювального сезону. Що мається на увазі? Перш за все, це підготовка і перевірка тепломереж. Друге, це робота з громадянами по утепленню їхніх власних домівок. Якщо є можливість у громадян їх утеплити, закликаю скористатися такою можливістю, тому що буде сутужно дуже, якщо, не дай Боже, росіяни почнуть гатити по нашим ТЕС і по газорозподільчим мережам. Окрім цього, закликали місцеві громади, керівники Київщини встановити так звані перемички. Що це означає? Якщо, не дай Боже, вдарять в газорозподільчу мережу в одному місці, може бути
відсутнє газопостачання по всьому округу. Щоб цього не було, встановлюються перемички для того, щоб не всі громадяни постраждали від цього. Іншим буде пропонуватися відселення, і до цього якраз громади зараз дуже сильно готуються. Запасаються дровами. Держлісагентство надає можливість закупити, придбати або безоплатно передає навіть дрова громадам і тим усім нужденним, які цього потребують. Окрім цього, ще дуже багато інших заходів передбачено. Це перевірка електромереж, тому що, як, наприклад, якщо в нас відсутнє газопостачання, що роблять люди? Вони включають електричні обігрівачі. Це напруга на електромережі. Для того, щоб напруга не падала або щоб не ламалися наші електромережі від додаткової напруги, зараз встановлюються додаткові підсилювачі і перевіряється потужність таких електромереж. Якщо коротко, то так. А тепер пройдемося по тому всьому, що ви говорили. Уточнити хочу, по комунальних тарифах, так, є мораторій. А от яким чином будуть перекриватися ті втрати? Чи нам дійсно, як експерти кажуть, вистачить газу власного видобутку? Чи можемо ми використовувати, як ви згадували, гранти, міжнародну допомогу грошову на перекриття оцих розходжень в витратах і доходах? Нам дійсно для внутрішніх потреб житлово-комунального господарства вистачає газу власного видобутку. Так було і нас лякали минулого року, що нам його не вистачить і так далі. Нам в середньому потрібно 20 мільярдів кубометрів по року на внутрішнього споживача, не промисловості. Я впевнена, що через те, що багато громадян України покинули через вторгнення територію України, зараз перебувають за кордоном, це мільйони осіб, нам вистачить того газу, який ми вже добули, якщо не помиляюсь, станом на вчорашній день там було більше 12 мільярдів кубометрів вже закачано в нашу мережу. Окрім цього, що стосується перекриття можливого росту тарифів. Зараз не передбачається, що тарифи зростуть суттєво. Вони минулого року були надзвичайно високими, але от внутрішній видобуток нас дуже виручив. На електроенергію також ціни підвищуватись не будуть. Нам головне забезпечити зараз нужденних громадян України субсидіями, щоб їх було в достатньому розмірі. Я впевнена, що і за рахунок міжнародної допомоги нам вдасться забезпечити субсидіями всіх громадян. Тепер перейдемо до альтернативи. Це дрова. Чи передбачаєте ви, ваші колеги, уряд, якісь запобіжники, аби не було спекуляцій на ринку? Ми ж завжди зрозуміємо, що хтось на війні завжди знайдеться, хто хоче підзаробити. От чи є такі запобіжники, щоб не допустити, щоб ця ціна стрибнула до гори? Вона вже стрибнула. Я вам можу сказати, що в нас ще через це суттєво впав експорт деревини. І тут він впав, тому що легше напиляти дрова, і це буде коштувати так само, як, наприклад, експортувати деревину, яка застосовується там в виробництві паркету, столів або іншої деревної продукції. На жаль, ціна надзвичайно висока зараз. Громади запасаються дровами, але з тих заявок, які вони подали, наприклад, у Київську область, вона була завищена. Це означає, що вони можуть в змозі придбати, навіть бюджет їм дозволяють придбати стільки деревини, скільки необхідно. Але громадам і людям продають дрова за пільговою ціною, і тут не може бути ніяких таких, знаєте, спекуляцій. Якщо ми говоримо з вами саме про громади і саме про потреби населення, якщо ми говоримо про підприємства, які будуть опалювати дровами, то, звісно, вони купують її за ринковою ціною зараз. І коротку вашу відповідь, сподіваюся, отримати. Гарячим залишається питання щодо роботи Запорізької АЕС. Ви говорили, що у зв'язку з цим Верховна Рада готує постанову щодо визнання Росії країною ядерним терористом. На що це вплине? Ми хочемо зробити те, що не вдавалося протягом всіх цих місяців, починаючи з 3 березня, коли ЗАЕС була захоплена. Що це означає? Ми закликали МАГАТЕ надіслати спостерігачів на всі атомні електростанції в Україні. Це не було зроблено. Пан Гросі не вважає за потрібним, не вважав станом на вчора за потрібним приїхати. Але наскільки я розумію, станом на сьогодні такий візит спостерігачів і на ЗАЕС, в тому числі, якщо вони будуть допущені,
буде забезпечено. Окрім цього, нам потрібно з вами розуміти, що якщо ми не введемо будь-яку миротворчу місію найближчим часом на ЗС, то там може бути все, що завгодно, а вину за це агресор перекладе на українців, які взагалі не мають жодного стосунку до обстрілу цього об'єкту. Об'єкт заміновано росіянами, він захоплений з перших днів війни росіянами, і все, що там відбувається, на вині росіян. Нам потрібно подбати про те, щоб люди в 30-100-кілометровій зоні відчували, що держава потребувалася про плани їхньої евакуації, забезпечення необхідними ліками і всього іншого на випадок, не дай Боже, якогось радіаційного викиду. Дякую вам за відповіді. Тримаємо зв'язок і до нових включень. Це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.